Близько 10-ї ранку біля військкомату два автобуси та кілька десятків хлопців і чоловіків. Є молоді, є не дуже. Сильної радості на обличчях немає, як і смутку. Кажуть, мобілізація так мобілізація. От тільки рідні хвилюються. Звісно, рідні не в восторгі, тому що, ну як, раз і тут жив, ходив, все нормально, тут раз вже треба їхати. Звісно, що ніхто не в восторгі. Ну, а що робити? Ну, наша родина, блін. Призвала, значить, їдемо захищати. Отправят домой, поедем домой. То есть тут никто не боится, никто не переживает. Мы уже все служили, блин, все. Идем еще раз послужим, блин. Небольшая проблема. Ну, побегаем немножко с автоматом, покувыркаемся, там в окопе полежим, покопаем лопатой. Забор какому-то полковнику дома сделаем новый. У приміщенні військкомату не менше людей. Хтось проходить медкомісію, хтось здає документи і приписний лист. Згідно із законодавством, керівники підприємств несуть відповідальність за прибуття свого працівника до військкомату. Якщо ж вони чинять перешкоди, то можуть понести відповідальність вже за кримінальним кодексом. Крім цього, керівники підприємств повинні по корінцю повістки звільнити цього працівника. Деякі керівники підприємств зараз вже є відомості у нас, що лякають цих військовозобов'язаних, що вони є матеріально відповідальники і з іншої причини знаходять. Це вже також кримінальна, не тільки адміністративна, вже тягне і кримінальну відповідальність керівників за несвоєчасне звільнення і невиплату. По дорученню, також в корішку повістки є доручення родичам на виплату двох середніх місячних зарплат по звільненню при призові по мобілізації. Це не, ще раз повторюю, це не навчальні збори, це мобілізація. Хлопці поїдуть у дві військові частини – в Білу Церкву та Житомир. Біля них не так багато проводжаючих, адже дехто приїхав з віддалених районів, дехто просто уникає сентиментів. Поодинокі дівчата від камери відвертаються і коментарів не дають. Та й що тут казати, мобілізація – не призов. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».